Ну, і тепер розглянемо, як ці матеріали підготовлювати до різьблення. Дошки для різьблення вибирають з радіальним розпилом, найменше ж улобляться. Потім їх розпилюють на заготовки відповідних розмірів. Великі площини утримують шляхом склеювання, клей ПВА. Склеєну заготовку, якщо потрібно, циклюють, але не шліфують. Перед циклюванням дошку у разі потреби простругують на фугувальних верстатах чи рубанком, фуганком. Після цього виконують розмітку і саму різьбу. Але поверхня з геометричною різьбою може виконатися і в негативному варіанті. Тобто потрібно завчасно перед виконанням різьби затонувати підготовлену поверхню чи виріб у темний колір, наприклад, сірий, коричневий, дати йому висохнути і після цього вирізблювати. Світлі, красиві узори на темному тлі створять виразний декоративний ефект. Як фарбу для тонування можна використовувати сік лісових ягід, відвар листя цибулі, відвар подрібненої кори, дуба, вільхи, яблуні, відвари стружки, деревини темних порід. Можна придбати готові барвники. Ось так в двох словах про підготовку матеріалу. Тепер розглянемо вимоги до організації робочого місця. Художня обробка деревини не потребує великої кількості обладнання та інструментів. Можна використовувати механізми і верстати, призначені для обробки інших матеріалів. Специфікація художньої обробки дерева полягає у виконанні природної будови матеріалу, своєрідність його форм, широкого застосування ручної праці. Правильно організоване робоче місце різьбара – це одна з головних умов якісного і швидкого виконання роботи. Обладнання робочого місця залежить від характеру робіт. Для виготовлення дрібних виробів – скриньок, ящиків, невеликих пано – не потрібно спеціального робочого місця, тому що їх можна виконати на звичайному столі. Але різьбар не повинен працювати в тісноті. На одне робоче місце потрібно приблизно 2-2,5 метри квадрати робочої площі. Для виконання виробів великого розміру необхідно зробити спеціальний стіл-верстак. Габарити верстака можуть бути довільними, для кожної людини індивідуально. Для роботи за верстаком, сидячи, варто використовувати високу табуретку. Ноги при цьому ставлять на підставку заввишки 20-30 см. Ну от, на цьому я буду закінчувати перший урок. Свої питання чи якісь побажання пишіть чи задавайте індивідуально. Ну, бажано це, щоб була переписка така між собою, щоб кожен міг бачити, всі учасники могли бачити питання і відповіді. Навіть таке буває деколи, що людину турбує якесь питання, а вона якби толком не може сформулювати його. Тобто не може його задати, не може чітко задати це питання. А хтось, допустимо, може сформулювати по-іншому це питання, відповідь на яке дасть ширше бачення всім сторонам. Так що все. Дякую за увагу, запам'ятовуємо цю інформацію і працюємо далі.